Ви підприємець, маєте вільні вакансії, візьміть внутрішню переміщену особу, вам ще й компенсацію виплатять. Оформити її можна через Дію. ФОПи та юридичні особи вже можуть подавати заявки. І за словами очільника Мінцифри Михайла Федорова, послугу було покращено, тож тепер компенсацію виплачуватимуть за перші 3 місяці роботи. Якщо ж ви працевлаштуєте внутрішню переміщену особу з інвалідністю, компенсацію отримуватимете протягом півроку. Більше про процедуру та компенсації для бізнесу говоритимемо з Іллею Несходовським, економістом, керівником аналітичного напрямку мережі ANTS. Вітаю вас, пане Ілля. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, яку суму компенсацій тепер може отримати роботодавець за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи? Ну і що для цього потрібно зробити? Ну, є декілька способів. Перше, це момент, коли ви самостійно знаходите особу і працевлаштовуєте, і відповідно це отримуєте компенсацію, як ви правильно зазначили, протягом 3 місяців для людей звичайних внутрішньо переміщених осіб. Якщо люди з інвалідністю, то протягом 12 місяців ви будете отримати в розмірі мінімальної заробітної плати, тобто на сьогоднішній день це 8 тисяч. А з початку цього року у нас збільшили було до 1 січня 2024 року тільки 2 місяці, тепер 3 місяці, і суму збільшили, була 6700, тепер 8000, є прив'язка до мінімальної заробітної плати. Цю суму ви будете отримувати за працевлаштування осіб. Які тут є умови? По-перше, це ви повинні працевлаштувати цю людину, тобто офіційно оформити, відповідно укласти з ним трудовий договір і подати необхідні документи до центру зайнятості не раніше за 5 днів після того, як ви його працевлаштували, для отримання ними інформації. Після цього розглядається ваша заявка, приймається рішення, і відповідно на основі цього рішення, якщо ви відповідаєте всім критеріям, які є, вони дуже прості, ви маєте бути зареєстровані як платник єдиного податку, має бути відповідна інформація, то ця сума буде надходити вам на рахунок. Достатньо просто. Ну і другий варіант у випадку, якщо вам ви працевлаштували внутрішньо переміщену особу за направленням центру зайнятості. Тут кращі умови, ви будете отримувати компенсацію до 2 мінімальні заробітної плати, 16 тисяч. Єдине, що зміниться сам порядок. Ви будете отримувати протягом 6 місяців і протягом 12 місяців для відповідних категорій. Єдина відмінність полягає в тому, що виплачується не кожен місяць, а фактично кожен парний місяць. Тобто лютий, квітень і так далі. Тобто таким чином вам також доволі суттєва сума компенсується, це перший момент, а по-друге 16 тисяч. Поки що в дії реалізований спосіб, це не за направленням, а якраз коли ви самостійно працевлаштовуєте. Надаєте там інформацію, приймається рішення і кошти перераховуються на ваш рахунок. Пане Ілля, якщо говорити про цифри і динаміку фізичних осіб-підприємців в Україні, як змінилася їхня кількість протягом останнього року, наприклад? Вони дуже суттєво зросли, тобто це сотні тисяч додаткових зареєстрованих фізичних осіб-підприємців. А ця динаміка, вона свідчить про декілька моментів. По-перше, що економіка відновлюється. Тобто люди, які шукають способи роботи, вони реєструються підприємцями і відповідно заробляють гроші. Це, звичайно, позитивна динаміка. Але разом з тим, все ж таки, треба розуміти, що під час війни деякі бізнеси, вони фактично, ну, скажімо так, зжалися. Тобто, іншими словами, обсяги реалізації стали набагато меншими, ніж вони були до війни. Як результат, вони стали отримали можливість зареєструватися фізичними особами-підприємцями. І це дає можливість, по-перше, вести спрощений облік, а по-друге, все ж таки сплачувати менше податків. Тобто, іншими словами, цю динаміку треба також розглядати із тому, як здійснюють свою ділову активність безпосередньо самі підприємства. Ну і плюс, крім того, що мається такий підхід, також це і, ну, відверта підтримка малого бізнесу. Тобто, коли ви маєте можливість зареєструвати фізичну особу підприємства, маєте можливість сплачувати менше податків. Тому на сьогоднішній день, враховуючи те, що в яких умовах працює бізнес, ну це абсолютно є виправдано і правильно. Угу. Скажіть, будь ласка, от в Україні зараз просто бум оренди житла, ми бачимо ціни, які зростають, зокрема, через постійне зростання кількості вимушених переселенців, зокрема. Ну, а чи необхідно фізичній особі, яка здає в оренду квартиру або інше особисте майно, реєструвати ФОП? Чи взагалі існують плани щодо виводу ринку оренди нерухомості з тіні?
Ну, перший момент, я зазначу, ви не зобов'язані, але ви повинні розуміти, що суми орендної плати ви будете платити 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Разом з тим, ви можете зареєструватися на спрощеній системі оподаткування другої групи або третьої групи. В такому випадку, наприклад, якщо ви знаходитесь на третій групі, ви будете платити всього 5% від тих сум, які ви отримуєте. І, відповідно, це набагато менше. Плюс єдиний соціальний внесок, мінімальний соціальний внесок. Тому в цьому плані це чудово, скажімо так, краще зареєструватися і платити менше. Ви не зобов'язані, але це краще. Яким чином на сьогоднішній день податково перевіряє, чи людина зареєструвалася і сплачує? Дуже часто йде такі перевірки, коли телефонують, просять зняти квартиру, потім говорять, дайте, будь ласка, картку, я вам перерахую не на ФОПівський рахунок, а перерахую на ваш приватний рахунок. Потім ви отримаєте перевірку, встановлюється факт, що ви здаєте без належного оформлення, отримуєте кошти на особисто ту картку, і це призводить до того, що ви отримуєте значні штрафи. Тому податково в цьому напрямі працюють. Такі випадки є, скажімо, не поодинокі, вони достатньо масові. Тому рекомендую, звичайно, реєструйтесь. Ви менше будете сплачувати податки, по-перше. І, по-друге, все ж таки такий підхід є кращим з точки зору вашої захищеності. Пане Ілляєв, дуже дякую за ваш коментар, за ваш час і за цю розмову. Це Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі ANTS. Дякую.